Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Внесок біатлоністок нашої області до срібного успіху українок у естафеті на змаганнях другого етапу розіграшу Кубка світу. Медалі наших лучників на українському кубковому турнірі у Львові, успішні матчі баскетболістів, гандболісток і волейболістів Сумди у першостях України. Медалі наших каратистів на чемпіонаті світу і борців вільного стилю на змаганнях розіграшу Кубка України. Результати матчів шостого туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що, ну і звичайно ж не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Австрійський Хохфільцен, де відбувся другий етап розіграшу Кубка світу з біатлону, нагадав українським шанувальникам цього виду спорту Сочинську олімпіаду 2014-го, де українська жіноча команда святкувала перемогу у естафеті. Нагадав не лише помітним успіхом наших дівчат, а й тією розстановкою по етапах, яку оприлюднив напередодні естафети Урош Велепець. Це, так би мовити, аби пам'ятали і побоювалися. Почала естафету Вікторія Семеренко, яка днями стала срібною призеркою сочинських ігор у спринті після пожиттєвої дискваліфікації за вживання допінгу росіянки Ольги Вілухіної. Незважаючи на потужний вітер, а також на прикре падіння невдовзі після старту, сумчанка у лижці відстрілялася з одним додатковим набоєм. Другий вогневий рубіж Семеренко пройшла без несподіванок і естафету студентці Сумдеу Юлії Джимі передала четвертою, відстаючи від лідера збірної Німеччини на 20 секунд. Підсумовуючи виступ Джими на другому етапі, відзначу, що одна з лідерів світового біатлону поточного сезону з пострілами як у лижці, так і у стійці не квапилася, однак влучністю порадувала. І це у той час, коли більшість її суперниць зробила по 5-6 додаткових пострілів. Саме це обумовило лідерство української команди після двох етапів. 20 секундами пізніше естафету передали швейцарки і шведки, а німкині відстали на 27 секунд. Етап третій, де бігла сумчанка Валентина Семеренко, загострив інтригу у боротьбі за розподіл комплекту нагород. Так, Валентина стріляла не кращим чином, використавши два додаткових набої, але у часовому вимірі це лише на 3 секунди гірше за ту ж Джиму, яка стріляла чисто. А от своїм ходом лижнею Семеренко поки що не радує, не змігши тримати потужний тиск суперниць. Втім, не будемо забувати, що до ігор у Пхьончхані ще 2 місяці, і розігнатися в лапках на наступних етапах кубкових змагань ще буде час. В лідери після 3 етапів вийшла Німеччина, за яку відмінно бігла і стріляла Марен Хаммершмідт. Далі Швейцарія, Україна, а після них хвилинний гандикап до решти суперниць. Відіграти 26 секунд у минулорічної володарки Кубка світу Лаури Дальмаєр Олені Підгрушній було неймовірно складно. Скоріше, капітан українок боролася не за перемогу, а відбивала атаки переслідувачів, яким ой як кортіло відсунути Україну на 3-ту сходинку п'єдесталу. На стійці Підгрушна довго очікувала, поки вщухне вельми потужний вітер, а тим часом суперниці надолужували втрачене до цього на дистанції. Але все склалося доволі непогано, і у підсумку з 6 додатковими набоями на весь український квартет наші олімпійські чемпіонки, програвши німкеням 45 секунд, на тому місці, звідки нагороди Пхьончхана вже набувають певного контуру. Замкнули трійку призерок француженки, які у драматичній боротьбі на 4,5 секунди випередили росіянок. Варто додати, що у індивідуальних номерах програми другого етапу розіграшу Кубка світу Вікторія Семеренко посіла 4-те місце у спринті, Валентина фінішувала 17-тим результатом, Джима замкнула чільну 20-ку, а уродженка обласного центру Анастасія Міркушина – 24-та. Що ж до персюту, то у ньому Джима показала 6-й результат, Вікторія – 16-й, Валентина – 18-та на фініші, Міркушина зупинилася за 2 позиції до чільної 20-ки. Вже у четвер у французькому Анесілі Гран-Бернан почнуться змагання 3-го етапу, у програмі якого спринт, персют і мас-старти. Тим часом у швейцарському Ланцерхайді відбулися змагання 2-го етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів, де виступають атлети 2-го складу української збірної. Так, Ольга Абрамова у парі з уродженцем Миколаївки Артемом Тищенком показала 6-й результат у одиночній змішаній естафеті, а у класичній – український квартет Юлія Журавок, Марія Панфілова, Максим Івко і Андрій Доценко, посівши 4-те місце, зупинилися за крок від бронзи, яка дісталася німцям. Найпомітніший же успіх був у жіночому спринті, де Ольга Абрамова і Юлія Журавок вибрали срібну і бронзові нагороди, поступившись лише росіянці Ульяні Кайшевій.
Непомітними лишилися у словацькому Шаморині на чемпіонаті Європи з кросу троє студентів Сумського державного університету. Сумчанин Артем Казба на дистанції 10 180 метрів посів 66-те місце. Донечанин Єгор Жуков фінішував 77-м, відставши від чемпіона турка Каана Кігена Озбілена на 4 хвилини і 20 секунд. У змаганнях жінок на дистанції 8230 метрів донечанка Вікторія Калюжна показала результат 27 хвилин 54 секунди, це 14-те місце. А чемпіонкою Європи стала туркиня Ясмін Чан, випередивши її на хвилину і 6 секунд. Провідні українські лучники у Львові розіграли Кубок України на змаганнях під дахом. Перший номер українського чоловічого рейтингу 2017 року майстер спорту міжнародного класу, студент Державного університету Олексій Гумбін у індивідуальних змаганнях став другим, поступившись у фіналі 2-6 олімпійському чемпіону Пекіна харків'янину Віктору Рубану. Двоє випускників Інституту фізичної культури педагогічного університету, теж міжнародники Олександр Скачок і Микита Шишкін, у підсумку стали шостим і сьомим. Скачок у чвертьфіналі у боротьбі програв 3-7 Гумбіну, а Шишкіна на цій же стадії зупинив Рубан 2-6. Це ж тріо виграло командні змагання у чоловіків, а Владислав Лісняк, Артем Овчинников і Вадим Босенко здобули срібні нагороди. Значно скромніше виступили наші жінки. Євгенія Чібісова зупинилася на 8-му місці, студентка педуніверситету Ірина Хочина поділила 9-16 місця, а Поліна Родіонова з Сумди у 17-32 позицію підсумкового протоколу. У командній стрільбі Чібісова, Хочина і Родіонова стали третіми після лучниць Львівської і Харківської областей. Волейболісти сумського ШВСМ «Сумди» у матчах домашнього туру першості України у вищій лізі здобули дві перемоги. Вінничан господарі перемогли в Суху на 17, 15 і 20 очок, а після цього з таким же підсумковим рахунком позбавили лідерства у турнірній таблиці одеського Заваїра. Той набрав 17, 12 і 22 очки відповідно. З шістьма перемогами і однією поразкою ШВСМ «Сумди» очолив проміжний рейтинг вищого українського волейбольного дивізіону, маючи 18 очок. 16 у Зміївського «Енергетика», третім відстаючи від нього на одне очко, йде Бахмут ШВСМ. Матчі наступного четвертого туру першості України відбудуться в Сумах 13 і 14 січня. Суперниками господарів будуть «Олюртранс» і «Львівська Булава». Баскетболісти Сумського державного університету у двох домашніх матчах п'ятого туру першості України не відчули гідного спротиву з боку одноосібного аутсайдера групи 1 дублерів черкаських мавп, вигравши першу зустріч 103-56, а повторний поєдинок 116-72. З 16 очками команда Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова на третьому місці групи 1, відстаючи на 3 очки від миколаївського Ніко Баскета з Дюшор номер 4, на очко від кропивницького Золотого віку і на очко випереджаючи Маріуполя і Кременчуцького Кременя КДЮ США 2. Саме з баскетболістами з Полтавщини політехніки зіграють виїзні матчі 6-го туру першості України 23-го і 24-го грудня. Хоч і з мінімальною перевагою у рахунку 26-23 і 25-24, але гандболістки Сумського державного університету святкували перші перемоги у сезоні, вигравши домашні матчі 6-го туру першості України у вищій лізі одного з аутсайдерів одеської Південної Пальміри. З двома перемогами і 8 поразками команда Державного університету на 5-му місці в турнірній таблиці, відстаючи на 7 очок від найближчого конкурента. Згори турнірної таблиці – це Тернопільський педуніверситет «Енерго». 16-17 лютого наступного року сумчанкам належить складати виїзний іспит на гандбольну зрілість лідеру жіночого вищого дивізіону «Броварам». Троє студентів Сумдиу Олександр Маленко, Валентин Забара і Марина Прокопенко в італійському Монте-Катіні Терме у складі збірної України взяли участь у другому об'єднаному чемпіонаті світу з карате за версією UWK. Перші двоє здобули бронзові медалі у командному комітеті, а Прокопенко змагання з ката завершила з четвертим результатом, програвши чемпіонці лічені 0,2 бала.
Троє наших земляків відзначилися у Броварах на змаганнях розіграшу Кубка України з вільної боротьби. Випускник Інституту іноземної та слав'янської філології педуніверситету, а нині студент СУМДУ Олександр Колдовський святкував перемогу у ваговій категорії 125 кілограмів. Бронзовими призерами кубкового турніру стали випускник Інституту фізкультури педуніверситету Станіслав Левинок – 92 кілограми і студент сумського інфізкульту Дмитро Ткаченко у вазі – 79 кілограмів. А Тернопіль цими днями прийняв учасників традиційного 17-го за ліком відкритого турніру з греко-римської боротьби серед юнаків і кадетів, присвяченого пам'яті шестиразового чемпіона України Віктора Дем'янюка, участь у якому взяли юні атлети з Угорщини, Румунії, Молдови і України. Серед переможців і призерів цих змагань – вихованці Віктора Гайдука з Конотопської до ЮСШ імені Михайла Мам'яшвілі. Переможцями серед 13-14-річних стали Імет Худжадзе – 42 кілограми, Денис Месь – 47 кілограмів, серед 12-річних атлетів Данило Сущенко – 27 і Захар Маслак – 29 кілограмів. Бронзовим призером у цій же віковій групі став Дмитро Дем'яновський – 35 кілограмів. Відбулися матчі стартового туру першості України з футзалу у другій лізі. Сумихімпром СДПУ, приймаючи Роменського рятувальника, поступився 2-3, забивши другого м'яча під сирену. У іншому матчі групи 2 Конотопський Локомотив з рахунком 8-2 переграв Чернігівську академію ЧНТУ. 14 грудня мають відбутися матчі команд групи 3. Фудцентр відкриє сезон у другій лізі матчем проти Нікмаса, а Технологія спробує довести Лекс ВСК випадковість його лідерства в зимовому чемпіонаті Сумщини. От, власне, ми і підібралися до футзальної частини цього випуску. Матчі 6-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини були зіграні минулого вікенду і, за традицією, відбулися з певним натхненням у всіх 4 лігах. Срібний і бронзовий призери літнього чемпіонату Сумщини з міні-футболу Роменський рятувальник і Сумський фудцентр зійшлися на паркеті легкоатлетичного манежу у матчі 6-го туру в Суперлізі. І якщо команда Олега Хавренка на звичному для себе 3-му місці турнірної таблиці в зимовому сезоні, то роменчани явно гальмують, маючи 2 перемоги, стільки ж поразок і 1 нічию. Швидкий гол Максима Мисловського став своєрідним переможним заспівом «Фудцентр», після чого рятувальник наполегливо атакував наступні 10 хвилин. Атакував, але забити не зміг, чого не скажеш про його суперника. У середині першого тайму Мисловському вдався дубль, який він оформив у швидкій контратації на ворота Юрія Козаченка. 2-0, і у такому матчі це, погодьтеся, серйозна заявка на підсумковий успіх. Втім, ще до перерви рятувальнику до певної міри вдалося, якщо не врятувати матч, то засвідчити власні амбіції. Голом у роздягальню «Фудцентр» відзначився Олександр Колесник. Невдовзі після початку другої половини матчу граючий тренер роменчан Ігор Сайвон після кількох невдалих спроб вразити ворота сумчан результативно завершує одну зі швидких контратак своєї команди і все починає спочатку – 2-2. Не скажу, що відповідь «Фудцентр» була миттєвою, але зусилля своїх партнерів не так вже й ефектно, як хотілося, але вельми надійно на 39-й хвилині завершив Сергій Бублик. «Фудцентр» веде 3-2, сподіваючись утримати переможний рахунок до фінальної сирени. За 30 секунд до неї «Фортуна» разом з арбітрами, угледівши порушення правил на підступах до воріт сумчан, подарувала шанс рятувальнику врятуватися від поразки. Але дует Ігоря Салівона і кіпера «Фудцентр» Єгора Синицина виграв останній, поставивши тим самим переможну для своєї команди крапку у цьому матчі. 3-2 на користь «Фудцентр», який здобуває 4-ту перемогу в сезоні, змушуючи роменчан змиритися з 3-ю поразкою. Матч проти лідера завжди відповідальний. Це прекрасно розуміла команда Сумського державного університету, виходячи на поєдинок проти «Лекс ВСК». Успіх політехніків давав їм шанс наблизитися до чільної трійки, перемога ж юристів зміцнювала їхні позиції на чолі турнірної таблиці. При цьому гравці «Лекс ВСК» чудово розуміли, що кожен суперник гратиме проти них надзвичайно мобілізованим, так що матч почали зібрано, намагаючись спіймати суперників на помилці. Одна з перших атак «Лекс ВСК» завершилася взяттям воріт студентів і зробив це на 5-й хвилині Денис Мурашкін. За ті ж 5 хвилин політехніки відігралися завдяки голу Владислава Грибачова. На 15-й Максим Гаврась, поклавши кіпера політехніків, вдруге виводить юристів в лідери. Однак за хвилину рахунок вдруге нічийний, і це завдяки зусиллям Сергія Бабиніна.
Згаданий мною Максим Гаврась явно вирішив по завершенні матчу піти з майданчика автором кількох голів, і дубль йому вдалося оформити на 18-й. А за хвилину різниця у рахунку сягнула 2 м'ячів. У складі Лекс ВСК відзначився Ігор Шелест. На початку другої половини матчу Владислав Згребняк дещо полегшив завдання для своєї команди, скоротивши різницю у рахунку, але невтомний Гаврась своїм хет-триком знову відсунув політехніків від можливості зафіксувати нічию на 2 голи – 5-3. Понад 10 хвилин цифри на табло не змінювалися, аж поки на 50-й Лекс ВСК не покарав політехніків за втрату м'яча, коли ті грали 5 польовими. Андрій Анцибор замкнув передачу свого партнера, і захисник студентів лишився без вини винним у цій ігровій ситуації. А крапку матчі за 15 секунд до його завершення ставить Роман Прощенко. Вона не стала переможною для студентів СумДУ, які зазнали поразки 4-6, втім утримали за собою 4-ту позицію в турнірній таблиці. Технологія після перемоги 4-1 над студентами СумДУ у перенесеному матчі 5-го туру впевнено з рахунком 3-1 здолала спротив іншої студентської команди Суми Хімпрома СДПУ. А ЛС Груп позбувся нарешті статусу одноосібного аутсайдера Суперліги перемогою над Динамо 5-4, перервавши серію з 5 поспіль поразок і відсунувши силовиків на 8-му позицію турнірної таблиці. З наближенням турнірного екватора боротьба за першість загострюється, принаймні для перших 3 команд, які у наступному турі зустрічатимуться з цілком прохідними в лапках для них суперниками. Одноосібний лідер зіграє з Сумихімпромом СДПУ, чинний чемпіон спробує не втратити очки у матчі з Динамо, а фуд-центр намагатиметься вгамувати радість ЛС Груп після першої перемоги. А от матч студентів СумДУ з рятувальником обіцяє бути вельми напруженим і стане, безумовно, центральним поєдинком 7-го туру. Каменем спотикання для лідера вищої ліги АФС «Сервіс Люкс» у 6-му турі став, як це не дивно, один з аутсайдерів – «Компсервіс СумДУ-2», з яким автомобілісти обмінялися 2 голами. «Нікмас» скористався цією осічкою і розгромом «Сержа» 12-1 підтягнувся до 3-ї сходинки турнірної таблиці. Ще один розгром вчинив насос «Енергомаш», показавши Кузькіну мать студентам-іноземцям Сумського державного університету з рахунком 9-1. Зустрічі 7-го туру у вищій лізі обіцяють бути вельми цікавими. «Сагаситас» розбиратиметься з «Інтенешнл», «Нікмас» зіграє з «Суми Обленерго», а «Насос Енергомаш» і «Компсервіс СумДУ-2» поскубуть чуби один одному. От хіба що «Сервіс Люкс» не нервуватиме, готуючись до матчу з «Сержем». Останній свій матч 5-го туру проти енергетиків зіграє 13 грудня, а 24-го відбудеться перенесена зустріч 6-го туру між «Сагаситас» і «Суми Обленерго». Скажу відверто, на відміну від більшості глядачів «Спортревю», я точно знаю відповідь на запитання «А судді хто?». Принаймні, команда арбітрів Федерації футболу Сумщини вкотре зазнала технічної поразки у матчі 6-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, цього разу від недригайлівського «Олімпіка» ВПУ. Дубль технології виграв у студентів «СНАУ» 3-1, лебединська легенда вкотре не виправдала своєї назви, банально програвши 1-2 «Юнітусу», а «Спартак» провів 2 сухих м'ячі у ворота КПР «Альянса». Саме «Юнітас» очолив турнірну таблицю за кращими додатковими показниками, випереджаючи «Спартака». У матчі 7-го туру лідери зустрінуться у очному протистоянні, і спрогнозувати переможця цього матчу не зможе навіть «Дельфійський оракул». Теоретично можуть розраховувати на підвищення свого рейтингу «Легенда», яка гратиме зі «СНАУ», і КПР «Альянс», якому з огляду на відповідь на запитання «А судді ж хто?» світить технічна перемога над командою авантюристів з Федерації футболу Сумщини. Переможці матчів 6-го туру у другій лізі здобували свої турнірні очки у безкомпромісній боротьбі з суперниками. Найрезультативнішим поєдинком стало протистояння «Альянса» і «Олімпіка», яке виграв перший 9-4. «Оріон» з мінімальною різницею рахунку 2-1 виграв у «Бон Вояж» у такий же спосіб 4-3. «Гранум» здолав відчайдушний спротив «Хул-Сіті», а студенти медінституту СумДУ загальмували ходу «Арсенала» до чільної групи команд в турнірній таблиці 3-1.
Якщо Гранум у сьомому турі не планує відчути гідного спротиву з боку Арсенала, то матч Оріона з Хул-Сіті стане безумовно центральним поєдинком туру. Мединс має перемагати Альянса, а Олімпік не має зіпсувати настрій Бон-Вояж. Принаймні теоретично, а як воно буде, ми дізнаємося 17 грудня. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину грудня 2017 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте! We'll be right back.